Олександр Турчинов. Ви знаєте, мені здається, що несерйозно нам обговорювати чиновників, які там випадково там не порахувалися судовим рішенням. Ну, всі ж розуміють, що іде системний наступ на свободу слова. І або на каналах буде працювати цензура, або такі канали, як TVI, будуть просто закриті. І я вибачаюсь, ну коли і далі так піде, то шановний пан Савік буде тільки мати можливість коментувати футбол на першому національному. І на цьому свобода слова в Україні буде завершена. От про це треба говорити, шановні друзі. Крім того, ви знаєте, я не зрозумів також, чим пов'язане питання розслідування смерті Кравченка і отруєння Ющенка. Але ж я хочу шановному пану Болдиреву сказати. І тоді, коли питання розслідувалось відносно смерті Кравченка, прокуратуру очолював пан Піскун, народний депутат України, член фракції партії регіонів. Прокуратура розслідувала цю справу. Справу Ющенка розслідував і Піскун, і Медведька, якого пан Янукович залишив генеральним прокурором. І, вибачте, собі задачу. Завжди можна почути, коли правда проривається на сторінки газет або на телебачення, що це провокація. Але ж, на жаль, це стає системою. Це не перший випадок. Згадайте, десь місяць тому була заява ректора Християнського університету зі Львова, з яким також працівники Служби безпеки проводили роботу для того, щоб він не пускав студентів на акції протесту, на мітинги тощо. На жаль, ми бачимо, як на наших очах, і мені дуже боляче, до речі, про це говорити, тому що я свого часу очолював Службу безпеки України. На жаль, на наших очах служба перетворюється на політичний сиск. Це дуже небезпечно. Тому що за Конституцією Служба безпеки України взагалі не має перейматися питаннями, хто про що пише. І взагалі це опозиція чи коаліція. Служба безпеки повинна займатися контррозвідувальною діяльністю і боротьбою з тероризмом. От головні їх задачі. На жаль, і останні події, до речі, вчорашні, свідчать про те, що Служба безпеки займається політичним замовленням. Це дуже шкода констатувати. Дякую.